В Одесі 16 година. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії працює Ігор Буренко. Вітаю. У зв'язку з погіршенням погодних умов, особливо на півночі регіону, рух автотранспорту ускладнився. В напрямку Кодимського, Подільського, Любашівського, Ширяївського та Балтського районів випав невеликий сніг, місцями дощ. Правоохоронці закликають водіїв бути максимально уважними. Жінка отримала травми внаслідок інциденту із трамваєм в районі Лузанівки. Щоправда, як саме, з'ясовуватиме слідство. За попередньою інформацією патрульних із посиланням на свідків події, жінку збив вагон. А от в КП «Одеськ Електротранс» кажуть, що жінка намагалась наздогнати трамвай та впала на рейки. Перехожі вже викликали для неї швидку, потерпілу доставили до лікарні. Хотіли як краще, вийшло як завжди. Майже місяць мешканці 9-поверхівки на Корольова-1А вимушені пішки ходити до своїх квартир. Там людям замінили ліфт, однак із ним одразу почалися проблеми, аж поки підіймач не вийшов з ладу зовсім. Значна частина жителів будинку – пенсіонери, чому фахівці відмовляються ремонтувати обладнання, з'ясували наші кореспонденти. Я сяду зараз. Передихну. Сидіть, сидіть. Тому що сил нету. На 9-й поверх 73-річній Михайліні Йосиповні доводиться ходити по декілька разів на день. І так вже другий тиждень поспіль. То з утра в поліклініку пойти, потім треба в магазин сходити, я ж не можу тащити цей вот торби. Несколько ходок. Ну да, приходиться несколько разів спускатися і підніматися. Все почалось нібито з доброї ініціативи. Старий ліфт замінили в рамках міської цільової програми. Підозри у мешканців виникли одразу. Спочатку очільнику ОСББ не надали ані актів випробувань, ані документів на введення в експлуатацію, або хоча б журнал про відвідання майстра. А він приходив часто. Новенький ліфт почав ламатися навіть частіше за старий. Та зрештою в машинному відділенні виникла пожежа. Дорогое оборудование, все, которое управляет этим ліфтом, вот оно все выгорело. Вот первый пожарный инспектор дал заключение о коротком замыкании. Але в Одесаліфті експертизу від пожежного інспектора не приймають. Припускають умисний підпал. Кому потрібно поджигати шкаф, щоб пенсіонери бідні не спускались купити собі покушати, чи що? А то, що ізначально кожну неділю вибивала ошибка, кожну неділю, по кілька разів в неділю, да, об этом у них должен бути в Одесаліфті, у них должно бути в журналі. Обурені мешканці зібрались на зустріч. Кажуть, на неї мав прийти інший пожежний інспектор, представники департаменту ЖКГ та фахівець Одесаліфту. Прийшов лише останній, на камеру розмовляти відмовився. За словами місцевих, компанії наполягають на власній експертизі, аби потім відправити обладнання по гарантії. Місцеві ж хочуть незалежного висновку якомога скоріше. Катерина Волянська, Олексій Філіпов, Сьомий канал. Вранці залишились без води два райони міста – Малиновський та Приморський – все через аварію на лінії електропостачання в технічному приміщенні Одеської залізниці, що знаходиться поряд із кабельними лініями «Одесобленерго». Там виникла пожежа. Наразі співробітники організації швидко ліквідували поломку та водопостачання відновили. Ми вже відновили роботу насосної станції «Головна», і враховуючи час, який необхідний для заповнення пустої системи та трубопроводів, протягом декількох годин буде відновлена подача води у домах мешканців указаних районів, а ті, хто проживають в найближчих районах до водонасосної станції, то в них раніше з'явиться вода. Володимир Зеленський підписав указ про підвищення ефективності заходів у сфері прав осіб з інвалідністю. Зустріч голови держави з представниками громадянського суспільства, які опікуються правами людей з особливими потребами, відбулася в офісі президента. Підписаний документ стосується соціального захисту осіб з інвалідністю, покращення їхнього доступу до медицини, освіти, праці, а також транспортної інфраструктури.
В Міжнародний день людей з інвалідністю увагою не оминули і одеситів. В Мускомедії відбувся концерт. Чимало талановитих артистів презентували свої виступи. Серед них хорова капелла Товариства сліпих, колектив «Молоді з синдромом Дауна Сонячні промінчики», а також вокально-інструментальний ансамбль «Онуки Брайль». Спортивні змагання для людей з інвалідністю проведуть в Одесі, все аби привернути увагу до їхніх проблем та заохотити містян з особливими потребами до активного життя в соціумі. До змагань планують залучити і ветеранів бойових дій. Захід відбудеться 6 грудня в спортивному комплексі «Спортлайф» на проспекті Небесної Сотні, 2. Ребята, вони АТО прийдуть і покажуть, що вони вполне адекватні. І вони хочуть, щоб їх воспринимали повноцінними людьми. Хтось буде піднімати штангу, хтось піднімати гантелю, хтось буде бігати на біговій дорожці на кілометр. Поки це вся інформація, більше новин вже в наступному випуску о 18-й годині. Ну а далі Анна Полякова та Live Studio розпочинає свою роботу.